Вони мене роздягли до половини. Руки ззаді. Поставили мене на коліна. Примусять до сексу орального. І починає на вухо шепотіти мені: ти знаєш, що я такое? Як ти думаєш, що зараз буде? Це мало настільки масовий характер, насправді, що майже не кожного дня це було. Ціпляв клем до пальця ноги правого і до статевих органів, і включали струм. Я не нашел ничего лучшего, чем вытащить гвоздь из пола и перерезать себе горло. Путін! Слава! Росія! Слава! А от вона Росія справжня. Електрострум через статеві органи, зґвалтування табуре. Ось вона Росія. Ми перебуваємо на території Головного управління Національної поліції Херсонської області, розташовано по вулиці Ветеранська, номер 4, а саме безпосередньо у дворі вказаної території, з метою проведення додаткового огляду місця події, де під час допитів потерпілих вони зазначали, що отримали їх у підвальному приміщенні у відповідних камерах. Ровно в 7 утра звонок в дверь. Пошел к двери, спрашиваю, кто. Откройте, полиция. Открываю, стоит 4. 2 в военной форме без масок, 2 в гражданском в масках. 1 с кувалдой. Ну, то есть, если бы я не открыл, я так понимаю, дверь просто бы вынесли. Только я открыл дверь, они как тараканы забежали в квартиру, по разным комнатам разбежались. И я спрашиваю, что вы ищете? Ну, вам нужно ответить на несколько вопросов. Я говорю, я тут не могу ответить на эти несколько вопросов. Нет, вам надо проехать с нами. Не волнуйтесь, вы скоро будете дома. Не надо перекрывать там свет, газ, воду. Вы скоро будете дома. Со мной забрали деньги. Там у меня был этот рюкзак, ну, типа тревожного чемоданчика. Рюкзак с деньгами забрали, с документами, ноутбук, планшет, телефоны, коллекцию монет забрали зачем-то. Лише через цю втрату пильності я не зрозумів одразу, що вони приїхали за мною. Тобто я спостерігав за ними збоку, думаю, що я за ким це вони приїхали, якраз туди, де у мене справа. Упіймали мене, значить, і завели до церкви, оглянули територію. Люди наче посходились. На 8:30 дивляться, двері закриті. Якийсь смарчук там підбіг до нього із зупинки такий, знаєте, без форми в цивільному одязі. І закриває. Той каже, ти що? А той каже, треба, щоб закрити були. А ти хто такий? Каже, я із нової поліції. Це я зі слів третіх осіб. Знаю, що ті люди, які мене забрали, назвалися нашим парафіянам нової поліцією. Потягли мене до себе десь кудись. Люди почали питати, куди ви священника везете. Вони сказали, на бесіду через 40 минут. Мене затримали якраз на місці роботи. Я закривав вже заклад, закривав ролети, і ззаді до мене підбігли зразу декілька військових РФ з закритими лицями, повалили на підлогу, почали зразу бити. Ось, і заволокли в фургон Volkswagen бежевого кольору. Теж кинули на підлогу, сапогом стали на лице, другий сів зверху і постійно наносив удари просто по ребрам, по затилку. З лівої сторони на стіні наявний запис фарби КГБ. Також на стіні у нас наявні позначки. Не виключно, що таким чином
здійснювали вимірювання зросту осіб, починаючи з 150, 155, 166 і так далі до 195 сантиметрів. В машині одягли на мене шапку, таку натягли на голову. Але вони, як правило, ще замотують людям очі, зав'язують, щоб воно притискалося. В них не знайшлося чим зав'язати, тому просто шапку вдягли, то я якби бачив свої черевики. Судячи по руху, як вони їхали, я як водій можу сказати, що мене завезли у ГУНП. Вулиця Лютеранська, номер, здається, 4. В машине они на меня надели шапку, на глаза натянули шерстяную. Я в Херсоне всю жизнь живу, я хорошо ориентируюсь, я по поворотам понял, куда мы едем. Завели в подвал, в камеру. Камера, меньше этой комнаты, уже. Воды нет, вентиляции нет, очень душно, очень такой затхлый запах плесени, сырости и какого-то гниения. Гнилой пол, постоянно горит лампа, окна забиты этими жестяными листами, то есть непонятно какое время суток, там день, ночь, вечер, утро. Ізолятор тимчасового утримання, і вже там натягли в'язану шапку чорну, але вона була такого крупного плетіння, і я майже все бачив. Десь 80% з того, що відбувалося, я бачив, але я робив вигляд, що я нічого не бачу. Спеціально спотикався і так далі. Розуміючи, що якщо вони зрозуміють, що я бачу там їх або їх лиця, то я вже не вийду звідти. І весь час, поки я був там, я був завжди в цій шапці. Там такі правила були, що стук у двері, ти одягаєш шапку і стаєш лицем до стіни і руки назад. У них було два приміщення, куди затриманих поміщили. Це Алькатрас і Аскабан. Такі фантазери. Це місця, в які незаконно потрапляли місцеві мешканці, громадяни. В першу чергу це ті, які були активно проукраїнськи налаштовані. Це ті, які допомагали ЗСУ та силам оборони. І для того, щоб зламати їх психологічно в першу чергу і подолати оцей їх опір, спротив народу, вони застосовували сексуалізоване насильство. Це катівня ІТТ на теплоенергетики в Херсоні. І це катівня, що була розташована в будівлі Головного управління Нацполіції в Херсонській області на Лютеранській 4. Там взагалі питання були якісь дебілкуваті. Як на мене, вони смішні. Вони на повному серйозі питали мене, як я ставлюсь до 1 травня, до 9 травня, до ветеранів. Связь с ЗСУ, связи с СБУ. Нет ли родственников в Азові, де живуть нацисти. Вони відкрито декларували свою ненависть до українців. Был ли за границей, если был за границей, с какими разведками вступал в контакт? Это вопрос. Не знаю, с какими разведками. Они же не с бейджиками ходят. Дверцята сірого кольору. На самих дверцятах фарбою нанесено позначення 1. В кімнаті також розкидані численні кількість пачок з-під цигарок. Також тут маються надписи.
Мій блокнот опинився в рюкзаку, в блокноті опинився листочок, який там опинитися не мав. Там були всі дані моєї сім'ї, знаходження, місце знаходження, всі нові, ці ж самі останні. Ось, мені пообіцяли вбити дітей, розправитися з дружиною в недобрий спосіб, принизливий і сексуально небезпечний. А це все не додало мені настрою. Казали, що вони прямо зараз приведуть сюди дружину, будуть її гвалтувати при мені, якщо я не назву їм організаторів там, мітингу і так далі. А погрожували також постійно тим, що мого маленького сина вони просто викинуть в Дніпро або віддадуть в дитячий будинок на Росію. Позвони сестре, если она тебя любит и хочет увидеть тебя живым, пусть она проедет по Николаеву и скажет, где скопление военных и военной техники. Моя дружина ще з першого дня почала, через подруг, яких чоловіків також забирали, дізнаватись, куди йти і що робити. Вони підказували, що треба предлагати гроші, що треба їздити по їх комендатурам, де вони дислокувались. Вона туди їздила з маленькою дитиною на руках, з грошима, які в нас були відкладені, і предлагали їм просто візьміть гроші, поверніть чоловіка. Під самою цифрою наявні ушкодження лакофарбового покриття. Зі слів потерпілих, саме таким чином, за допомогою опора металевої труби, саме впиралась металева труба в стіну та опиралась в двері. Таким чином здійснювалося запирання вказаних камер. Там этот глазок был, глазок, крик на колени, руки за голову, ноги скрестить. Ну что, мы встали на колени, сделали, выполнили их требования. Зашли двое или трое, мне заломали руки за спиной, закрутили скотчем, и шапку на голову надели, вывели, и начался допрос. Первым делом подцепили два электрода, один на мизинец на правой ноге, а второй на мочку уха. И этот полевой телефон, я так понимаю, генератор электрический с ручным приводом, потому что было слышно, как вот они крутят этот рычаг. Почали бити в області спини, по ногам, по стегнам, і по голові. Цей допит перший, він був десь 2 години. І я вже навіть втрачав свідомість один раз від ударів по голові. Били по голові прикладом автомата. Перезаряджали автомат, приставляли дуло, там вухо, кричали. Паралельно листали мій телефон і задавали питання, що це, що це. Казав би правду або неправду, на це було просто відповідь, просто побиття. Цей допит перший, він закінчився тим, що я просто впав і не міг стояти вже. Кажу так, ти нам врішся, ти ДРГшник, все, мы все поняли. В общем, значит так, любой неправильный ответ, значит, мы начинаем тебя раздевать. И, короче, сейчас возьмем тебя дубинкой, там, порвем тебе анальное отверстие и, короче, намажем тебе рану феналгоном. А це такий пекучий крем. Коли у нас розмова не складається, а вона не могла скластися апріорі, тому що вона не виходить. Вони задавали питання не для того, щоб отримати відповіді. Як я розумію, їм треба було вламати мене, щоб я згодився з ними співпрацювати. Меня повалили на пол, начали крутить этот генератор. Крутили, ничего не задают, мне больно, я там мычу от боли. И слышу один другому говорит, смотри, как у него пальцы прикольно растопыриваются. Якісь там хохли-нацисти, можна з ними робити все, що завгодно, розважатися, а ще дивитися, як можна змусити їх щось робити, постукати у камеру і змусити щось робити. Там. Хоч на голові стояти, хоч до втрати свідомості гімн Росії співати, хоч День перемоги повторювати на репіді, доки дах не поїде. Вони в такий спосіб
використовують старі гулагівські ці практики зломлення людини, знищення індивіда. Коли ти знищуєш людину за такими тюремними, по суті, лекалами, тобто, мовляв, це вже така людина, яка не повинна мати гідності пручатись далі. Можливо, це от така технологія. Можливо, це від безсилля. Є випадки, коли дослідники відзначають, що це частина певного ритуалу демонстрації влади одного над іншим, і чоловіки тут теж потрапляють в таку ситуацію, що коли здійснюється над чоловіком сексуальне насильство, у уяві того, хто це зробить, він таким чином маніфестує свою домінацію. Фактично, це дуже тваринна історія. Вони мене роздягли до половини. Ну, тобто, мені лишилась тільки та частина, яку не можна було зняти через зав'язані руки. Руки ззаді. Значить, вони поставили мене на коліна обличчям до стільця і притисли голову коліном до стільця. І в той же час ніби заходить хтось інший і починає на вухо шепотіти мені, імітуючи мову людини, ну, скажімо, як кажуть, з Кавказького регіону. Ти знаєш, що я таке? Як ти думаєш, що зараз буде? Вони повністю розділи. Один з них тримав мою ліву ногу на присядки, а інший ціпляв клем до пальця ноги правого і до яєць чи до члена. Ось, до статевих органів. І включали струм. І в мене зразу відняло ту ногу, яку били. Вони так мене катували десь 1,5 години. Начали душить этим целлофановым пакетом, начали там голову накрывать. А потом еще натянули шапку и начали поливать водой. Это когда захлебываешься, это очень больно. Легкие аж пекут. Аж огнем жжет. Співробітники, які мене затримали, під час тортур використовували якісь щипці чи щось подібне. Ну, я так собі уявляв пальцерізи, якісь середньовічні завжди. Затискали статеві органи в них, погрожуючи відрізати. Розумієте, я стою без одягу, вони беруть кийок і починають його намагатися впхати мені в анальний отвір. Я, звичайно, кричу. Ну, там такі були якісь такі, ну, воно все тече мені, оці всі виділення з носа, слюні, сльози. Меня повалили на стол, растянули. 4 держали, 2 за руки, 2 за ноги. Стянули шорты и начали по булкам водить, там, я не знаю, или резиновой дубинкой это, или еще чем-то. Но я был уже в таком состоянии сумрачном, что мне было, я уже ничего не понимал. И там да знаешь, что мы с тобой сделаем, да мы и все вместе, и каждый по отдельности, там вот такое. Ну, я, конечно, не знаю, в тот момент я чуть не сошел с ума от этого процесса всего. Вони позвали в кімнату ще одного свого терориста, якого вони називали «Ізращенець». Він залетів в кімнату. Ну, такий дуже ексцентричний, дуже грубий. Зразу обзивався, ну, бив по спині, бив по сідницям і зразу називав мене там шлюхою своєю там, і так далі. От, своєю дівкою там. І він намагався зґвалтувати мене. Він там довго ялозив своїм статевим органом ззаду по сідницям, щось там намагався приглажуватись і так далі. Все це супроводжувалось сміхом його присутніх усіх. Ось,
Десь хвилин 15 він намагався щось, і потім розізлився, що в нього не виходить. І почав просто ззаду бити мене ногою. Ось, по сідницям, по статевому органу, прижимати. Ось, супроводжуючи це словами, що типу, я не можу трахати цю чорну жопу, тому що в мене все тіло там було повністю в чорних синяках. Потім він розізлився, схватив з тумбочки, яка стояла в углу, просто шарикову ручку. Ось, запихнув мені її в анальний отвір і забив ногою. Після цього мене просто скинули з цього стола, відволокли в камеру. Десь через 2 хвилини забіг бурят, який у них там завжди займався побиттям. Їх пес, скажімо так. Йому щось кажуть робити, він просто робить. І він залетів в камеру, і там з криками відрази витягнув цю ручку. Ось я так думаю, що вони переживали, що я цією ручкою можу щось собі зробити потім. Просто после этого, я же говорю, я был в таком состоянии бредовом. Я не нашел ничего лучшего, чем вытащить гвоздь из пола и перерезать себе горло. Сосед мой утром увидел, он спал, когда я это сделал с собой. Он начал там бить кулаком в дверь, мол, человек умирает, плохо, человеку плохо. Прибежали эти. Но я понял, что они очень сильно испугались этого. Мне сразу же таблетку, сразу же капельницу, там один трясущейся рукой: браток, зачем ты это сделал, зачем, неужели, что ты так? Це був, мабуть, найтакий жорсткіший і переломний взагалі момент тортур, тому що до цього якось я намагався терпіти, а коли було це, то, чесно кажучи, навіть морально вже я був такий зломаний. Всі росіяни так чи інакше долучені до цієї війни, або їх схвалюють її, або здійснюють її, вони завинні, вони замазані в цьому. Світ повинен знати, що всі ці Пушкіни, Чехови, Достоєвський – це, звісно, одна історія, а от вона Росія справжня. Електрострум через статеві органи, зґвалтування, табуре – ось вона Росія. Сексуалізоване насильство – це інструмент, який дасть їм змогу добитися бажаного. І про це особам, які пережили це, буде неприємно говорити, і вони мінімально про це будуть розказувати. Ледь-ледь вони не розірвали мені частину тіла, коли один із них умудрився сказати фразу: «Ти підпишеш бумажку о сотрудничестві?» Я кажу: «Да, підтримуєш». Потім вони питають мене: «Ти іскренне хочеш сотрудничати з нами?» Я кажу: «Звісно». Змушували, кого вдавалося, зізнатися у діях, які не вчиняли. Мене особисто хотіли, щоб я зізнався в тому, що я вбив та зґвалтував якусь дівчинку малолітню. Это была такая беседа, знаете, такая на душещипательные темы. Зачем ты так с собой сделал? Неужели мы пришли вас освободить? У тебя теперь в твоей жизни все изменится. Ты только получи русский паспорт, не забудь. Будет и работа, будешь зарабатывать, и то, и сё, и пятое, и десятое. И меня еще там 2 дня продержали, и от меня просто избавились, просто, чтобы, знаете, с этим дураком дела не иметь, мало ли что он еще там учудит.
дію будемо завершувати. Вже в подальшому відеозапис буде долучений до протоколу огляду. Зауваження доповнення є? Ні, немає. Відеозапис зупинено, слідчі дії завершено. Сюда! Еблан, блядь! Вони звикли це робити. Вони це роблять у себе. І от ще до повноштабної війни були журналістські розслідування про те, що відбувається в їх колоніях. Як вони там з своїми засудженими, як вони з ними поводяться, як вони їх там, які тортури, в тому числі сексуалізовані, до них застосовують. Ці жахливі історії там про швабри і так далі. Що це кипить у них і виливається на них же самих, то очевидно, коли вони дориваються до інших, і їх влада каже, тут ви можете робити все, що завгодно, ну то, звісно, це стає просто масовим явищем. Ну, мене там так зламали морально, що я до сих пір я не можу бути тою людиною, якою я був. Мене постійно супроводжує гнів, ненависть до них. І це впливає на мою поведінку, на мій психологічний стан. Це впливає навіть на мою сім'ю. Ось. Я намагаюся лікуватися, але поки що не сильно виходить, тому що це десь глибоко засіло. Мені постійно сняться жахи, де мене переслідують люди в формі, в масках, і намагаються мене дістати, а я тікаю від них. В будь-якому випадку це дуже неприємно, дуже боляче, і це не виходить з голови. Я звертався по психологічну допомогу. Ось до сих пір я працюю теж психотерапевтом. Так, це допомагає. По крайній мірі, десь процентів на 50 я можу вести звичне життя, менш думати про це, не згадую про це завжди. Ось, але все одно повертаються ці думки. Понял, что я не выдержу, я не доживу, наверное, если без психолога. Якщо я чую російську мову, зараз в мене починається серцебиття підвищене. Я 3 рази лежав в лікарні в інсультному відділенні. Я зрозумів, що треба десь кудись іти щось робити, і пішов в лікарню. Попросив друга, він мене завів куди треба, і лікар подивився на мене, так викликав. Кого треба, мене зразу на крапельницю поклали. Дружина, вона теж була травмована, тому що, по-перше, вона тільки народила, вона зразу втратила молоко. І це вплинуло і на неї сильно. Тому вона теж інколи працює з психотерапевтом, тому що їй тепер потрібно думати над тим, як правильно себе вести вдома з чоловіком, який не може себе інколи привести до ладу. Плынуло, конечно. Как? Вот это еще надо выяснять, как. То, что стресс, это понятно. То, что психика пострадала, тоже вопросов не возникает. Не знаю, как оно на меня повлияло. То, что я изменился, это очевидно. Для меня, во всяком случае, очевидно. То, что я стал другим. Все мы стали другими. Взагалі Росія – це велика тюрма нині. І загальна російська культура, вона великою мірою з цими всіми словами пацана, бригадами, тобто вона дуже криміналізована. Тобто оця кримінальна культура, вона стала частиною їх естеблішменту, частиною норми. Вочевидь, в такому широкому культурологічному сенсі це велика тюрма. Мною не
керує мотивацією розповісти саме те, що вони зняли з мене штани і намагалися мене гвалтувати. Питання полягає в іншому. Я просто розповідаю. Вони ж всім брешуть про те, що з людьми, які потрапляють в їхні буцигарні, нічого не відбувається. Відбувається. Я ж не винен в тому, що елемент цей був присутній в моєму досвіді. Я повідомляю суспільство, користуючись цією нагодою, про те, що коли розповідають, що з людьми їхні фільтраційні заходи не передбачають насильство, передбачають. І я про це свідчу. Про свій особистий цей печальний досвід і про цей факт. Це інформація з моїх уст, я є джерело. Хай знають люди. Я хочу, щоб про це знали. Це не страшно, це не соромно, це просто треба говорити. Это было, такое возможно, еще будет. Я хочу, щоб інші, хто теж пережив подібне, або може це більше, може це менше, теж не мовчали і говорили. Тому що чим сильніший наш голос тих, хто постраждав, тим скоріше цього не буде і тим скоріше їх всіх накажуть. Кожен росіянин, який прийшов в Україну, убив, зґвалтував, покалічив і так далі, він повинен бути затаврований за те, що він це зробив. Назавжди. З дуже простої причини, що люди мають право знати, з якими тваринами, навіть не тваринами, це якими чудовиськами вони поряд живуть. Тобто це частина цієї важливої сатисфакції відновлення справедливості, відновлення людини в гідності. Тобто вона повинна знати, що той, хто вчинив такий страшний злочин, назавжди буде тим, кого такими будуть називати. Це, якщо ми говоримо про механізми перехідного правосуддя, то це право на правду. Там двое, те, кто без масок были, да, я их хорошо запомнил. Під час слідчого експерименту і слідчих дій я зміг опізнати 100% одного із моїх котів, який чиняв наді мною, окрім тортур побиттям, також і биття електрострумом. Також декількох я зміг також частково впізнати. І зараз проводяться далі дії, щоб винести їм підозри і так далі. Алло? Алло, Ренат? Да. Здравствуйте, меня зовут Олеся. Я старший сотрудник комитета по организации выдачи государственных и ведомственных наград. Минутка есть, да. Подскажите, вы с самого начала СВО на Украине, правильно? Да, правильно. Можете рассказать, где вы конкретно были, в каких городах? В Херсоне. В Херсоне? В Херсоне. В Херсоне. Да. Вы сейчас там? Я в области, да. Как обстановка? Как вы считаете, вы там уничтожаете бандеровцев, нацистов, или как вы для себя это объясняете? Сказать. Угу. Такие же люди, как и мы. Было у вас какое-то, я не знаю, какая-то операция, какое-то что-то такое, чем вы гордитесь? Горжусь, во-первых, что я служу в войсках Национальной гвардии. Мне этого достаточно. Да. А гордиться чем-то здесь на СВО, у меня, как говорится, приказ поступило, все. Мы же военные, мы все по приказу сказали, значит. А сколько лет служите уже? 20. 20? Угу. А вы людей задерживали как-то, пытали, выпытывали из них информацию? Нет, девушка.
Да. Алло, Роман Андреевич? Да, здравствуйте. А подскажите, пребывали ли вы в Херсоне в августе 22 года? По-моему, уже нет. А что? Просто в этом подозрении как раз-таки идет речь о том, что вы были на территории изолятора временного содержания. Меня там никогда в принципе не было. Это бред, это могут много кто подтвердить. Тот факт того, что меня не было на ИВС, могут подтвердить половина воинской части, где я служил. Угу. Вы могли просто туда позвонить. Роман Андреевич, вы же стрелок в 143-м полку, правильно? Я уже не служил. В то время вы были. А когда вы были на территории Украины? До свидания. То есть вас не было в Херсоне? Про це важливо говорити, щоб увесь світ бачив, що зараз відбувається в країні і що відбувалось на окупованих територіях. Саме отак виглядає руський мір. Конкретні випадки, конкретних людей мають бути розслідувані, мають бути знайдені злочинці, притягнути до відповідальності. І людина, яка переживає, вона повинна знати, що покараний конкретний винуватець і конкретні винуватці. Що це відновлення справедливості, відновлення гідності, яке неймовірно важливе. У нас є невеличке об'єднання в нашому місті в Херсоні. Це об'єднання чоловіків, саме чоловіків, які постраждали від тортур по-різному, по різним причинам, це взагалі не важливо. І ми об'єдналися для того, щоб, по-перше, психологічно допомагати один одному, тому що все, що ми говоримо, кожен із нас розуміє з полуслова, можна сказати. По-друге, це для того, щоб разом можна було б вийти на конект з нашою державою. Тому що, на жаль, зараз не дуже легко таким людям, як ми, наприклад, взагалі навіть просто доказати, що з тобою щось зробили або що ти був в полоні. Тому ми згуртувалися і зараз хочемо створити громадську організацію, яка буде пошагово допомагати таким, як ми.